Шановні друзі, усім вітання із Харківської філармонії. Сьогодні ми підготували для вас черговий відеоконцерт органної музики. Попри те, що, на превеликий жаль, ми не можемо запросити наших улюблених слухачів до цієї зали, ми намагаємося не втрачати зв'язок із усіма поціновувачами музичного мистецтва. І, власне, для цього створюємо записи концертів, для того, щоб показати вам, що наш орган звучить і дуже чекає на зустрічі з вами. 18 листопада – особливий день для усієї філармонійної родини. Більше того, для усіх харківців. Адже 18 листопада ми святкуємо день народження органа Олександр Шуке. Саме в цей день, 7 років тому, харківці вперше почули його голос. Станіслав Калінін називає цей інструмент «наш малюк». Адже 7 років – це зовсім юний вік для такого величного інструменту. А ще поміж собою ми називаємо його «наш мужній воїн». Адже крайні майже 2 роки свого життя наш орган проявляє неабиякий спротив усім тим жахливим подіям, які відбуваються в Україні і в Харкові, зокрема. Адже Харків, як ви знаєте, це місто, яке постійно потерпає від ворожих обстрілів. І попри вибухи, попри відключення світла, попри низьку температуру в цій залі, наш орган продовжує звучати. І голос його сьогодні іще проникливіший, іще потужніший. І з 24 лютого 2022 року і до сьогодні поруч із органом його найкращий друг, хранитель цього інструменту – Станіслав Калінін. Разом вони створюють нові органні програми, які Станіслав Калінін представляє майже у всіх містах України. І ми віримо, що зовсім скоро усі ви зможете у Харківській філармонії почути цю музику наживо. Орган Олександр Шуке є найбільшим в Україні, найсучаснішим за своїм оснащенням і має дуже багато можливостей для того, щоб виконувати музику композиторів усіх музичних епох. Цікавим є той факт, що органна зала була побудована спеціально для цього органа. Тобто вони були створені одне для одного. Наш орган було створено у Німеччині. І щороку на день народження органа, на знак подяки до німецьких майстрів, ми граємо музику саме німецьких композиторів. І сьогоднішня наша програма складатиметься переважно із творів представників німецького бароко, а на завершення ви почуєте ще й твір іншого німецького композитора, який належить до епохи романтизму, і саме в його творі ви зможете почути усе різнобарв'я звуків нашого інструменту. Дуже часто концерт органної музики відкривається творами Йоганна Себастьяна Баха, композитора, ім'я якого знають, мабуть, всі люди на цій планеті. І сьогодні ми не будемо зраджувати цій традиції, і на самому початку концерту прозвучить музика саме цього композитора. Йоганн Себастьян Бах, «Алла Бреве», «Ре мажор». Для вас грає Станіслав Калінін. Thank you.
Далі ми з вами почуємо музику Дітріха Букстехуде, ім'я якого відоме усім поціновувачам органного мистецтва. Його прийнято вважати головою північно-німецької органної школи до бахівського періоду. Переважно більшість свого життя Дітріх Букстехуде жив у Любеку. Там він працював у церкві і створив вечірні концерти, які, власне, принесли йому неабияку славу. На цих концертах одного разу був і Йоганн Себастьян Бах, який, як ми знаємо, пройшов 450 кілометрів пішки для того, щоб почути цього видатного музиканта і взяти у нього уроки композиції і гри на органі. Окрім Баха, до Букстехуди приходили і інші молоді сучасники композитора. Дітріх Букстехуде створював музику різних жанрів. Він писав і для скрипки, і для клавесина, вокальну музику і музику для хору. Проте найбільш популярною є саме його органна творчість. Вона проявилася найбільш самобутньо і повпливала на наступне покоління німецьких музикантів. До вашої уваги Дітріх Букстехуде, хоральна прелюдія «О Бог та Господь». Далі у програмі ми з вами почуємо твір Вінсента Любека, композитора, який жив в один час із Дітріхом Букстехуде. Він більшу частину свого життя працював у Гамбургу і служив у церкві Святого Миколая. Це була одна із найважливіших церков міста. А орган, який встановлено в цій церкві, був найбільшим
у світі. Матезон, говорячи про орган і органіста цієї церкви, вживав слово «надзвичайний». Він казав, як можна прославити когось, хто вже дуже відомий. Мені потрібно лише назвати його ім'я – Вінсент Любек. На жаль, храм не зберігся до ХХ століття. У 1842 році сталася пожежа, і храм повністю згорів. Згоріла і більша частина творів Вінсента Любека. Збереглися лише поодинокі надбання його творчості, які сьогодні ми з вами можемо почути. На жаль, сталося так, що після смерті композитора аж до початку ХХ століття про його музику дуже мало говорили і мало її грали. Вперше вона зазвучала у 1921 році. Що стосується органних творів, то до нас дійшла зовсім невелика кількість. Усього 7 творів. І один із них сьогодні до вашої уваги. Вінсент Любек, преамбула і фуга соль мінор. Thank you.
Повернемося до творчості Йоганна Себастьяна Баха. Одним із найвідоміших і найбільш часто виконуваних творів Баха є його органна книжечка. Це цикл із 45 хоральних прелюдій. Органна книжечка – це зібрання мініатюр на теми протестантських хоралів, який втілює дуже широкий спектр образів і настроїв, які пов'язані із віровченням і переживанням подій Святого Письма. Знаменитий біограф і дослідник творчості Йоганна Себастьяна Баха Альберт Швейцер називав цей цикл словником бахівської мови. Адже Бах дуже просто і лаконічно передав зміст Святого Письма. Бах зробив обробки майже усіх хоралів і охопив період від Адвенту до Великодня. І сьогодні, коли в нас починається період Адвенту, період очікування Різдва Христового, ми зіграємо для вас саме ці 4 хорали. Йоганн Себастьян Бах – 4 хоральні прелюдії з органної книжечки. Нині приходить язичників Спаситель, Син Божий прийшов, Господи Христе, єдиний Син Божий, хвала всемогутньому Богу.
Музика Йоганна Себастьяна Баха для багатьох музикантів є тим невичерпним джерелом, яке наповнює і в той же час дозволяє проявляти свої найглибші емоції і почуття. Станіслав Калінін останнім часом часто звертається до творів Баха. В нього є велика мрія записати усі органні твори цього композитора. І він впевнено крокує до своєї мети. Проміжною ціллю є також і виконання повного циклу органної книжечки Баха. І ми маємо велику віру в те, що це якнайскоріше станеться, і ви зможете почути цикл цих мініатюр у нашій залі. А зараз ми представимо вам іще дві прелюдії із цього великого циклу. Йоганн Себастьян Бах – дві хоральні прелюдії із органної книжечки. Допоможи мені славити Божу доброту, в тобі радість. Thank you.
На продовження програми ми почуємо дві частини із органної сонати Йоханна Себастьяна Баха. Це музика невимовної краси. Я не буду розповідати вам про створення цього твору. Скажу лише, що для Баха музика – це був зв'язок із творцем. І інструмент, який він обрав для цієї комунікації – це орган. Він був глибоко віруючою людиною і казав: «Усе, що я можу, знаю і створюю, усе це лише завдяки Богу. Тому і життя своє я присвятив возвеличенню імені Його своєю музикою». А ще він казав: «Метою та кінцевим результатом всієї музики не повинно бути ніщо інше, окрім як прославлення Бога і відновлення душі». Йоганн Себастьян Бах, органна соната номер 3, ре мінор, друга і третя частини.
Шановні друзі, і на завершення програми для вас прозвучить твір німецького композитора епохи романтизму. Йозеф Райнбергер, органна соната номер 11, ре мінор, перша частина. Thank you.
Шановні друзі, таким був сьогодні святковий концерт органної музики на честь дня народження органа Олександр Шуке. Ми готуємо для вас нові цікаві програми. Слідкуйте за нашою сторінкою в соцмережі та на YouTube-каналі філармонії. Вірте і допомагайте силам оборони України і бережіть себе.